що? Поїхали. Так, все. Трансляцію налаштували. Повертаємось до гри. Альянс в атаці. Момент Альянсу. 1-0. Альянс забиває. На 30-й секунді. Зустрічі. Що? Що? Блядь. Я попросив посталати. Ну, блядь, позиції. Альянс по таці. Ну. І це прямий удар і 2-0. І перехват від Альянсу, вибігає в контру. 3-0. Так, якщо так поїхали, що буде? Зірки потрібно трішки підзібратися. Так вони трішки десь засмучені. Чесно, я думав, там гол. Чотири ні. П'ять-нуль, друзі. Пенальті? Так, реф назначає, чи штрафний, чи пенальті. Ну, добре, реф так вирішив, команди сильно не сперечались, тому все добре. Зірка в атаці. І забиває зірка. Присух Іван. Один. Забиває Альянс. І момент для зірки, удар заблоковано. М'яч на підбиранні. Зірка була перша, удар і забиває зірка другий. Скорочує відставання. 5-2. Третій. Дубль цього гравця.
Привет. Как дела? Я тренер на страховую. Я 4. Забуває я все-таки. Шостий. Сім-чотири. Друзі, другий тайм. Забуває зірка, 7-5. Хет-трик. Цього хлопця. І шостий гол, солодкий. Ну, солодкий, хорошо. А що у нас ще тут? І нічия може бути? Давай.
Забиває восьмі. Гол. Альянс. Такі цікаві. Новини були. Жінка забила, а потім на пусті ворота Гривозірки взяв. Забиває Альянс. З'явився провозник, з'явився, зник, з'явився, зник. Нічого не можу зробити.